Це вже втретє Україна відзначає Великдень в умовах війни. Цього разу світанок неділі Воскресіння супроводжували не великодні дзвони, а звуки сирени повітряної тривоги. 31 березня католики римського обряду святкували Воскресіння Христове. В Україні великоднім дзвонам передував сигнал сповіщення про повітряну тривогу по всій території держави. На світанку росіяни обстріляли всю територію України. Зокрема, ракети долетіли до міста Стрий на Львівщині. У Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії резурекційну святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Літургія неділі Воскресіння традиційно розпочалася процесією довкола храму під урочисте биття дзвонів та спів алілуя, сповіщаючи місту і світу, що Христос воскрес із мертвих. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Wszelka cześć i chwała. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.